Від давніх давен костюм був не просто одягом, а символом нашої нації, її історії та незламності. Сьогодні ми з гордістю відроджуємо і примножуємо ці традиції. До вашої уваги показ українських традиційних і стилізованих костюмів. Постановка Ольги Попової. Виведу я на вулицю, гарная, гарная, туди-сюди оглянуся, гарная, гарная, кругом себе оглянуся, гарная, гарная, яка була моя мати, такая, такая. Приїхали десь з Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тієї калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала. А мій милий під віконцем все стояв, десь стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав, він ж мені ні словечка не сказав, не сказав.